Мої вітання у студії Аліна Солодка-Доля. Наші пращури 11 квітня стежили за гусьми. Якщо вони високо летять, води буде багато, низько – до малої осінньої води. Що ж передвіщають синоптики цієї доби, пропоную дізнатися просто зараз. Отже, повітря на заході протягом ночі матиме термічні характеристики від плюс 4 до плюс 9 градусів за Цельсієм. У день від 16 до 21 градуса вище нуля. Загалом триматиметься мінливо-хмарна метеокартина без суттєвих опадів. У північній частині протягом дня небо буде сховане за хмарами. Подекуди місцями в день пройде помірний дощ. Температура повітря вночі плюс 6, плюс 7 градусів, в день від 12 до 14 тепла. У східних областях сонце цього дня на небі не з'явиться. У всьому регіоні слід очікувати дощ різної інтенсивності. На термометрах у нічні години – плюс 7, плюс 9 градусів, у світлі години – плюс 14. На півдні впевнено триматиметься суцільна хмарність, опадів не буде, тільки в Одесі. На решті територій пройде невеликий дощ в обідню пору. А термометри фіксуватимуть від плюс 6 до плюс 9 градусів уночі та плюс 15, плюс 16 у день. У Криму хмари заполонять небо на весь день. Місцями можливі прояснення. Дощ слід очікувати в день та подекуди ввечері. Термометри покажуть від плюс 8 до плюс 12 градусів уночі та від плюс 13 до плюс 17 у день. У центрі країни також буде похмура погода у супроводі невеликого дощу в день. Температура повітря вночі становитиме від плюс 5 до плюс 10 градусів Цельсія та від 13 до 15 вище нуля у світлі години. 11 квітня 1958 року народилася Анна Гаврилець – українська композиторка і педагог, лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка. 1982 року закінчила Львівську державну консерваторію імені Миколи Лисенка. Через 10 років Ганна Гаврилець розпочала викладацьку діяльність у Національній музичній академії України, нині декан кафедри композиції. В активі симфонічна, камерно-інструментальна, вокально-інструментальна, а також хорова музика. Її твори виконують в Україні, Канаді, Словаччині, США, Швейцарії. Нині Анні Олексіївні виповнюється 61 рік. Далі про погоду. Тож, найближчу добу у Києві та області переважатиме хмарна метеокартина. Минеться без опадів. Температура повітря вночі становитиме плюс 6, плюс 7 градусів. В день – від 13 до 15 вище нуля. Вітер південно-східний – 3-5 метрів за секунду. На цьому все. Нехай у серці завжди панує сонячна погода за будь-якої життєвої негоди.